Упродовж років Миколаєву завжди було ким і чим пишатися. Та що є головною гордістю міста, запитаємо у миколаївців. Як говорив Портос, я дерусь, тому що дерусь, я люблю Ніколаїв, тому що люблю Ніколаїв. Можна любити за людей, тому що тут багато творчих, цікавих, оригінальних і неординарних людей. Будемо гордитися ще своїм містом, вулицями, історією нашого міста. Звісно, є. У нас замечательна історія. И я думаю, что мы ее продолжим, может быть, в другом каком-то ключе, но обязательно продолжим. Есть очень художники, конечно. Вот, и Головин, и Федорченко. Знаю их. За то, что мы его пытаемся поддерживать, два. И за то, что мы верим в перспективы, три. Ну, мы надеемся, что наш город, его надо полюбить каждому. Перестать бросать бумажки мимо урн. Каждый возле своего дома навести порядок. Начинать надо с себя.